Зведення щодо ситуації на фронті зі студією ТСН вже на прямому зв'язку. Речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, слава Україні! Дякую, що долучилися до ефіру. Розкажіть, на яких напрямках нині українські воїни ведуть наступ? Доброго ранку, Святославе! Слава Україні! Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському, Бердянському напрямках. Закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявленим цілям противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. На Бахмутському напрямку наші війська продовжують вести наступальні дії. Північніше та південніше міста Бахмут продовжують чинити тиск на противника, вибивають з раніше захоплених рубежів. В районі Кліщівки мають частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Противник чинить потужний опір, застосовує резерви, зазнає величезних втрат. Тривають важкі бої. Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ на Лиманському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом доби противник завдав ракетного удару по житловим будинкам міста Первомайськ та території одного з непрацюючих підприємств у селищі міського типу Білий Колодязь Харківської області. Крім того, завдав 47 авіаційних ударів та здійснив близько 59 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населеним пунктам. Пане Андрію, щоранку українці чекають вашого повідомлення про кількість знищених окупантів. Отож, скільки загарбників ліквідували цього разу українські воїни? Минулої доби українські воїни ліквідували 670 російських окупантів, 3 танки, 9 бойових броньованих машин, 36 артилерійських систем, 9 РСЗВ, 1 засіб ППО, 12 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 22 автомобілі та 8 одиниць спеціальної техніки. Також Збройні сили України уразили район зосередження особового складу та військової техніки, 3 засоби протиповітряної оборони, 2 станції радіоелектронної боротьби противника, 4 склади боєприпасів. Пане Андрію, яка ситуація зараз на тимчасово окупованих територіях? Які настрої, власне, у ворогів російських? Що можете розповісти на цю хвилину? Що відомо? Наприклад, Святослава, через катастрофічні втрати у живій силі командування російських терористичних військ змушує свої підрозділи комплектуватись колишніми в'язнями російських виправних колоній. А, наприклад, командування 20-ї армії окупаційних військ РФ намагається відмовитись від комплектування своїх військових частин, що дислокуються на тимчасово окупованій території Луганської області, колишніми зеками через, м'яко кажучи, незадовільний рівень військової підготовки, підвищені ризики дезертирства та прояви непокори. А у тимчасово окупованому Скадовську та Генічеську Херсонської області помічено збільшення кількості випадків інфекційних захворювань на гострі кишкові інфекції. За характером протікання хвороба має ознаки холери. В свою чергу окупаційна влада не визнає збільшення кількості захворюваності, намагається приховати погіршення санітарно-епідеміологічної ситуації в цьому регіоні і розпочала приховану вакцинацію від холери представників так званих адміністрацій і їх найближчого оточення. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні! Героям слава! Дякую вам, що долучилися до нашого ефіру. Речник Генерального штабу Збройних Сил України Андрій Ковальов був на зв'язку зі студією ТСН про оперативну інформацію із фронтів російсько-української війни.